Беатрікс Поттер. Джеремі Фішер. Жив собі якось містер Джеремі Фішер, жаба. І жив він у невеликому вологому будиночку в заростях жовтянцю на березі одного місцевого ставка. Вода була всюди навколо нього. Вона хлюпалася і під вікнами, і прямо в коморі, але йому це тільки подобалося. Містер Фішер любив ходити з мокрими ногами. Ніхто його за це не сварив, і ніколи він від цього не хворів. Якось він визирнув з вікна і зрадів. По воді ставка ляскали великі дощові краплини. А він завжди любив дощ. «Піду, но я накопаю черв'яків і відправлюся трохи порибалити. Наловлю собі мальків на вечерю», – сказав містер Джеремі Фішер. «А як наловлю багато, то запрошу в гості своїх друзів – містера Птоломея Черепаху і сера Ісаака Ньютона Тритона. Втім, старий Птоломей не їсть мальків. Він любить зелень і всякий там салат», – додав сам собі містер Фішер. Витяг містер Джеремі з шафи макінтош та блискучі нові калоші. Дістав вудку, приготував кошика і, перекинувши його через плече, довгими стрибками вирушив у те місце, де був причалений його човен. А човном йому служив великий лист латаття. Він був великий і круглий, і дуже зручний, щоб на ньому сидіти. Містер Джеремі Фішер завжди прив'язував човен до стебла, що стирчав з води посеред ставу. Містер Джеремі відв'язав човна, взяв у руки очеретину і, відштовхуючись нею об дно ставка, повів човен у відкритий простір. Припливши в потрібне місце, він встромив жердину в мулисте дно і прив'язав до неї човна. А після сів на лист, схрестивши ноги і приготував вудку і гачки, і все інше необхідне для риболовлі. У нього був чудовий яскраво-червоний поплавок, спінінг він змайстрував з міцної травинки, а волосінню йому служив довгий і тонкий сірий кінський волос. І от він прив'язав до гачка живого черв'яка і занурив його у воду. Ішов дощ. Краплі дощу струмками стікали по спині містера Джеремі Фішера. Минав час, а містер Фішер все так і сидів на одному місці і не зводив очей з поплавка. «Втомився я», – подумав він через якийсь час. «Треба б перекусити». Він узявся за жердину і поплив назад до того місця, де росли латаття і очерети. І, вмостившись, вийняв зі свого кошика сніданок. «Саме час пообідати бутербродом з метеликами», – сказав він. «До того ж потрібно перечекати, поки дощ трохи вщухне». Поки містер Фішер так сидів, з води по стеблу листків латаття підповз до нього великий жук-плавунець і почав смикати вусами носок його калоші. Але містер Фішер ані трохи не злякався. Він тільки підібрав ноги вище і продовжував собі жувати бутерброд. Поки він їв, він спостерігав, як біля самого берега в очереті час від часу копошилися якісь звірята, піднімаючи шум і шарудіння. «Сподіваюся, це не пацюк», – подумав містер Джеремі Фішер. «Але краще, но я спливу звідси про всяк випадок». Він знову приплив на відкрите місце і продовжив рибалити. І майже одразу в нього клюнуло. Поплавок нагнувся над водою, а потім пірнув у глиб. «Ах ти, пескарику, карасику, попався за носика!» прокричав зраділий містер Джеремі Фішер і потягнув вудилище. Але що за несподіванка?
Замість гладкого, жирного пескарика містер Фішер витягнув самого Джека Йоржа. Все тіло в колючках. На листі латаття Йорж почав так бити і ляскати хвостом, колотися своїми колючками і клацати пащею, що містер Фішер тільки й встигав від нього вивертатися. Містер Фішер не втримав Йоржа, і той шасть, та й стрибнув назад у ставок і тут же поплив куди подалі. Скоро з води показалася ціла зграйка малюків. Вони спостерігали за містером Джеремі Фішером і сміялися від душі. Засмучений містер Фішер сів на край свого човна і почав обсмоктувати свої поколоті пальці. І тут сталася ще більша неприємність, навіть можна б сказати біда. Але на його щастя на містері Фішері був макінтош, і він врятував його. А трапилось ось що. Раптом з глибини виринула величезна рибина форель. Збила цілий фонтан бризок, хоп-цоп, схопила містера Фішера в пащу, ой-ой-ой, і попливла на самісіньке дно ставу. Однак смак прогумованого макінтоша їй зовсім не сподобався, і вона одразу ж виплюнула містера Джеремі Фішера, залишивши собі його новісінькі калоші. Містер Фішер швидко сплив на поверхню, наче винний корок, і що є сили поплив до берега. Швидко виліз на берег і, не розбираючи що куди, плюх, плюх, пострибав через болото до себе додому, весь подертий після риб'ячої пащі. «Моє щастя, що це була не щука!» – з полегшенням подумав містер Джеремі Фішер. «І залишився тепер я без вудки і без кошика. Але що там, головне, що живий залишився. Тепер одне можу сказати, що на рибалку я більше ні ногою». Вдома він заліпив подерті пальці лейкопластирем. І якраз у цей час обидва його друга прийшли до нього в гості. Рибою він їх не зміг пригостити, але дістав дещо зі своїх запасів у коморі. Невелике черевце сера Ісаака Ньютона, як зазвичай, прикривала золотиста чорна жилетка. Старий містер Птоломей Черепаха спеціально для себе приніс салат у кошику, знаючи наперед, що до вечері будуть подавати рибу, яку він не їсть. Однак замість риб'ячих мальків на столі в них були смажені коники під сонечковою підливою. А це, я вам скажу, вважається у жаб найвишуканішою стравою. Хоча багато хто з вас вважає, що це страшна гидота. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі!